У суботу на полі футбольного центру «Барса» у матчі чергового туру Кубку Героїв АТО «Дивізіон Північ» сумський «Ураган» приймав столичний президентський полк. Про перебіг подій на полі розповім далі. Перед початком матчу київська команда випереджала сумську у турнірній таблиці північного дивізіону на 2 пункти. Кияни у 4 попередніх матчах сезону здобули 2 перемоги і 2 гри зіграли в нічию. Сумчани зіграли 3 матчі, 2 з них «Ураган» виграв і 1 програв. Рахунок у сумсько-київському футбольному протистоянні відкрили господарі поля. На 9-й хвилині першого тайму гол у ворота киян забив Юрій Мозговий. З рахунком 1-0 команди пішли на перерву. Після відпочинку забивали кияни. З 19 по 24 хвилину Святослав Слободенюк, Роман Гергало та Артем Юрченко тричі розписались у воротах «Урагану». У підсумку 3-1 на користь президентського полку. По-перше, є віра в команду. Команда показала дуже, хорошу гру. Слухали, підтримували друг друга. За цього, думаю, що команда спрацювала як одне ціле. За цього здалося переламати хід гри і вибрати перемогу. Сьогодні було дуже багато травмованих гравців, не вся основа, не весь стартовий состав, але боролися як могли. До останнього хлопці молодці, хочу подякувати супернику, дуже гарна команда. У турнірній таблиці кияни посідають першу сходинку. Сумський «Ураган» опустився на 5-те місце. Роменський футбольний клуб «Ромен», який на своєму полі поступився 1-3 чернігівському «Старту», поділяє 7-8 місця з побратимом з «Броварів». Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на ЮА «Суми».